Люди з прапорами та плакатами в руках збираються в середмісті Хмельницького на акцію «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону». Роблять це щоп'ятниці від 19 серпня минулого року, розповіла координаторка акції Леся Стебло. Сьогодні у нас 69-та акція, яка проводиться в місті Хмельницькому. Такі акції також були проведені за кордоном у Польщі. Зараз вже почали проводити в Києві з такою частішою динамікою. Також ці акції проводилися в Одесі для того, щоб привернути увагу суспільства до того, що частина українських громадян знаходиться в полоні. Зі слів Лесі Стебло, учасниками сьогоднішньої акції стали 50 людей. Серед них Ярослава з Маріуполя, яка через повномасштабне російське вторгнення переїхала до Хмельницького. Із полону вона чекає чоловіка, прикордонника, захисника Азовсталі. Майже 20 місяців, і це дуже важко. Я його чекаю, сподіваюся, що він живий. Зв'язку ніякого немає. Дуже давно не знаю, де він, як він, але тримаюся, живу. Сподіваюся, що він скоро повернеться до нас і все буде добре. Доєдналися до цієї спільноти родини безвісті зниклих, які вже тривалий час не знають, де знаходяться їхні близькі серцю люди. 28 травня минулого року на Донеччині зник чоловік учасниці акції одеситки Людмили, яка нині живе в Чернівцях. Ми з ним розмовляли 27 травня останній раз. Він сказав, що їх посилають на завдання. І 28-го вже мені ввечері подзвонили і сказали, що він зник безвісті. Наступна акція на підтримку військовополонених, зі слів її координаторки, відбудеться в обласному центрі 22 грудня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.